114 тисяч хворих у світі. Коронавірус шириться і не затихає. Недуга охопила вже весь Євросоюз. Перші дві жертви зафіксували в Німеччині, одну в Канаді. Вірус дістався до Кіпру. В Італії лише за добу 2000 заражених. Країна запроваджує загальний карантин. Анна Боль, докладніше. Рятувати Італію від епідемії коронавірусу будуть суворими заходами безпеки. Влада оголосила карантин по всій країні, адже кількість заражених стрімко росте. Для порівняння, за добу майже 2000 нових випадків, тоді як у Китаї зафіксували 19 хворих. Тож в усіх італійських містах оголосили карантин, і тепер 60 мільйонів населення повинні дотримуватися особливого режиму. Я підписав указ, який практично означає: я залишаюся вдома. Вже не буде зони один чи два. Вся Італія стане захищеною зоною. Пересування буде дозволено в разі необхідності, зокрема по роботі чи з причин, пов'язаних зі здоров'ям. Усі школи і університети в Італії призупинять навчання до 3 квітня. Будуть закриті кінотеатри, тренажерні зали, дискотеки і паби. В аеропортах і на залізничних вокзалах додаткові наряди поліції. Пасажири мають називати причину поїздки, інакше їм не дозволять подорожувати. Поліцейський спитав мене, чому я приїхав до Флоренції. Я тут живу, тому мені дозволили йти додому. Та зафіксували, коли я приїхав. Італійці вже з самого ранку штурмували супермаркети, скуповували продукти. Хоча місцева влада закликала людей не панікувати, оскільки магазини будуть відкриті. Вчора бачили відкриті магазини не тільки з продуктами, немає ніякого ажіотажу, але інші магазини ще були відкриті. Може, сьогодні щось зміниться, не знаю. Не можна в церкві відвідувати, там можна самому зайти, немає служби Божої. І всі дані подають по телевізору, що можна робити, як остерігатися і таке далі. По радіо. Обмежують масові заходи по всій Європі. В Іспанії призупинили навчання у школах та університетах. У Франції діє заборона на масові зібрання. Через неї Мадонна скасувала концерти. Вірус також виявили у французького міністра культури. Туристів в Україні поменшало, а ті, хто все ж подорожує, насолоджуються вільнішим доступом до пам'яток. Ми вчора були в Луврі. Так легко знайшли, жодних черг не було. До Монни Лізи можна не тільки підійти запросто, а й навіть помилуватися здалеку. Натовп не затуляє картину. Загалом нині у світі захворіли понад 114 тисяч людей. Померли 4026. Та позитивна статистика тих, кого вже вилікували. Одужали понад 64 тисячі. Анна Боль, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.